Розчинилося в камені. Каже, ось такий судачок взяв на таку цикаду із болта. Робив її нещодавно в відео. Так, нулі. Кіло 420. Юля, твій рекорд. Я тебе вітаю. Охо-хо-хо-хо. То. Та що ж таке, диви, боже. А я ще тестую ось таку приманку нову. Телепорт. На щуку. Ой, красень який. Всім привіт! Цикада із гвинта знову показала свої нові рекорди по уловам. Сьогодні зробимо нову версію, креслення якої зробив Іван з YouTube-каналу Fishon Lab, за що йому дуже вдячний. Майстер виготовляє різні воблери і джерки з тестом на риболовлі. Озвучка українською, рекомендую підписатись, посилання на канал залишу в опису під відео. І так, переносимо шаблон з екрану телефону на папір, просто обвевши по контуру. Потім переносимо на оцинковку або латун 0,5, вирізаємо. Отримуємо ось такі дві заготовки. Гвинт М6 на 20 затиснемо в лищатах. Робимо паз до половини. І потім ще вертикально, не дорізаючи 5 мм. Повинно вийти ось таким чином. Ставимо крило в паз. І спаяємо їх разом. Свердлимо отвори, фарбуємо і лакуємо. Монтуємо додатковий пелюсток на завідні кільці. Оснастимо трійниками гарної якості. Купую я їх на промі, посилання на них залишу в описі. Ось така цикада у нас вийшла, робиться вона доволі просто. А ця із попередньої версії, яка вже наловила нам щуки і судаків. Вага цикад рівно 8 грамів. Гра стабільна, заводиться одразу. Друга саморобка – це ось така приманка на щуку. Телепорт. Розміри пелюстка, якщо хтось захоче повторити. Переносимо на латунь 0,5 і вирізаємо. Отримуємо ось таку штуку. Міліметровим свердлом робимо отвори. Спочатку робимо невеличкий вигин біля центрального отвору. А потім на кінцях також відігнемо по 5 мм. Формуємо овал, обернувши від шматка держака. Далі, одягнувши на трубку діаметром поменше, формуємо дощечкою радіус в наших пелюстках. Отримуємо ось такий каркас з двома пелюстками, направлених в різні сторони. Беремо джигове грузило на 10 грамів. Фарбуємо в яскраві флюоресцентні кольори. Монтуємо оченята. І лакуємо.
отримуємо ось таке грузило, в якому центр ваги буде в нижній частині. Це стабілізує центральну частину і не дасть обертатись разом з пелюстком. На вісь продінемо декілька латунних бусин. І також з іншої сторони. Гачок підбираємо по самому широкому місці приманки. Робимо петлю по обидві сторони. Ось така приманка-телепорт у нас вийшла. Вагою майже в 17 грамів. Гра нової приманки доволі цікава. Щуці однозначно сподобається. І третя на сьогодні саморобка для риболовлі у нас буде міні-силіконова приманка. Міні-копито на окунця. Переносимо на липовий брус. Обережно знімаємо зайве до лінії. Доводимо напилком і наждачним папером. Отримуємо ось таку заготовку. В хвостовій частині зробимо пропили по обидві сторони. І місце під оченята. Лакуємо. Замішаємо силікон для форм. Нальємо в коробочку. І занурюємо нашу приманку в цей силікон, так щоб верхня частина була в рівень з силіконом. На слідуючий день достаємо заготовку. Тепер відільємо силіконові приманки без шприця. Матеріалом для литья силіконових приманок вже багато років я користуюсь від фірми Silix. Посилання на магазин залишу в описі. Заливаємо розігрітий силікон в нашу форму. Дротом проходимось в області хвостика приманки, щоб все добре пролилось. Отримуємо ось такі мікроприманки на окунця, вже великі. Запальничкою верхню сторону трохи розплавимо, щоб зробити більш глянцеву поверхню і згладити кутики. Вага приманки майже 2 грами. Підтримайте відео вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд, зустрінемось в коментарях.